такій категорії поневолення присутній опір дияволові. Ну, знаєте, хоч то не може бути в одній душі Бог, і в одній душі не може бути зло. Але все ж таки, та людина ще не втратила зовсім віри. Вона проводить ще якусь таку в собі внутрішню боротьбу. Старається не дати себе ще поневолити повністю злому духові. Є друга категорія в цьому. Повне поневолення людини сатаною настає тоді, коли людина беззастережно піддається агітації, абсолютно відречення від Бога. Та людина тратить повністю віри, повністю тратить віру і стається повністю атеїстом, безбожником. Більше того, є люди, які взагалі хочуть зробити те, чого неможливо здійснити ніколи – вийти з-під Божої влади. Бути собі таким тихеньким спостерігачем життя у безбожному світогляді. Ну, спостерігати собі збоку. Немовби не хоче нічого мати з Богом і дивитися на те все. Такого не буває. Такий блаженний, як би можна було назвати, блаженний безбожний стан не може існувати. Бо завжди рушійною силою життя, як до часу, так вічно, є Божа благодать. Конечно, і необхідна для людського спасення. І без Бога ніхто не обійдеться. Такий інертний стан може бути лише перепочинком. Знаєте, такий короткий, тривалий час перед довершуванням штурму сатани. Тоді сатана якраз набирає собі той час, коли можна ту людину поневолити. Тоді людина омертвляється. Вона є, вона живе. Ви зустрічаєте таких людей теж. І ми зустрічаємо таких людей. Вони є з нами. Як говорив колись свого часу, наш митрополит з Канади, з Вінніпегу, Максим Германюк, він звертався в 1968 році в своєму десь там катедральному соборі до нашої української громади. Це був славний дуже митрополит. І ви його, може, бачили, як він виступав перед Пороховою баштою, коли приїхав перший раз до Львова. Дуже інтересна була особа. І він сказав, між іншим, до нашої громади, до поселенців, іммігрантів канадійських таке. Нас є багато у Канаді, але що з того? Є дуже багато патріотів, але що з того? Вони є, але вони перед Богом не мають ніякого значення. Вони звітрілі. Звітрілі, як камфора. Знаєте, що то є, що то означає? Так само і в наш час. Багато є таких, які себе вважають дуже великими патріотами. Вони будуть махати жовто-блакитними прапорами. Будуть вигукувати патріотичні гасла, але там в душі немає нічого. Там порожньо. Там не Боже, нема тої душі, ні Божої сили. Я бачу, ви потакуєте головами.